У Хмельницькому на Майдані Незалежності проходив хореографічний майстер-клас. Керував ним головний балетмейстер Державного академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Хмельницької обласної філармонії Сергій Качуринець. Ми сьогодні вчили, знаєте, на музику Івана Поповича та Дзідзю. Для молоді вони зараз знайомі, тому ми вибрали таку «Василина» пісня. Така, щоб молодь драйванула. Прості танцювальні руки – це танцювальний крок високий, представні кроки. З руками попрацювали і міняли малюнок. Все. Ручки вверх. Раз, два, три, чотири. Вправо-вліво. П'ять, шість, сім, вісім. Плещемо в долоні. Раз, два, три, чотири. Взагалі це дуже кльово, що проходять такі заходи у нашому місті, що на День Незалежності ось так всі можуть зібратися і разом потанцювати. Все було супер. Включилась музика, і я на хвилях піднесення почав танцювати. Просто брав участь, бо дуже приємно, було дуже гарно. Крутий дуже флешмоб вийшов. Всі були з посмішками, раділи, посміхалися, і це була така позитивна енергетика. Що хотілося танцювати ще і ще. Ми хотіли повторення, щоб флешмоб не закінчувався ніколи. Рухи не були дуже важкі, але це все було розроблено на ентузіазмі. І це було як під свято, і тому було дуже легко і приємно це танцювати. Вивчення хореографічних рухів відбулося у декілька етапів, після чого усі учасники продемонстрували завершений танець. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.